Тут почули, зафіксували. Сергій Фурса, інвестиційний банкір, долучається до нашої розмови. Пане Сергію, вечір добрий, радий вітати вас. Абсолютно точно радий вітати з нагоди того, що ми на одній хвилі, я так бачу. І зараз збираємося підтримувати збірну сьогодні, але говоримо про речі трохи більш сумні. Не знаю, який буде настрій наш сьогодні після матчу, але от говоримо про безробіття, яке зростає, як говорить Держслужба статистики, і про зарплату, яка другий місяць поспіль падає. На вашу думку, це процеси локальні, вони вибиваються з тенденції чи вкладаються в ті графіки, які ви вивчаєте? Дивіться, стосовно заробітних плат. Насправді, з 2016 року в нас постійно зростає заробітна плата. І також зростають реальні доходи населення, навіть з рахуванням інфляції. Цього року так само очікується реальне зростання доходів населення. Тому якщо ситуативно є якісь зміни, які можуть бути викликані, наприклад, сезонними факторами чи певним фактом того, що багато вихідних було того чи іншого місяця, але загалом зарплати зростають і будуть зростати. Цього року, наприклад, перш за все завдяки суттєвому збільшенню мінімальної зарплатні, що не дуже однозначний крок, але формально це призводить до збільшення доходів населення. Тож з доходами населення все добре, реальні доходи населення зростають. Якщо ми дивимося на те, як активно люди витрачають гроші, то люди не почуваються якимось печальними через те, що в них немає доходів. От говорячи з ФОПами, я відчуваю інший настрій, Сергій. Абсолютно. Які ваші думки? Я розумію, що в Києві, ходячи по бутіках, ви не відчуваєте падіння купівельної спроможності, але якщо ви вийдете за межі Києва і Київської області, побачите, що ринки, базари, маленькі крамнички насправді пусті. І хай глядачі оцінять вашу сьогоднішню фразу, що їхні доходи зростають. Насправді, дай Боже, це ж, мабуть, сіра частина, яка геть не фіксована. Насправді, давайте, дай Боже, що ми порахуємо інфляцію восени, і де ми зупинимося. І потім порахуємо, наскільки ж це збільшення доходів справді поповнить наші гаманці. І, до речі, по доходам, ви знаєте, за рахунок, як середня температура по лікарні, коли заробітної плати наглядових рад і різних родин начальників Нафтогазу відображаються на середній зарплаті. І про це. Це але ж ми ж дорослі люди, дивіться, розуміємо. Маніпулювати можна дуже багато. Приплітаємо якісь наглядові ради і так далі. Okay. Є статистика, яка абсолютно середня, так, середня статистична, яка не каже про те, що там відбувається в Києві, окремо в бутіках і так далі. По країні середні зарплати з 16-го року зростають. Реальні доходи населення зростають. Так само, як коли ми говоримо про ритейл, тобто як продаються товари, тобто як люди їх купують. Це не про Київ, а загалом про Україну. І зростання йде. Тому заперечувати статистику, тобто математику, я думаю, що це не дуже розумно. Дійсно, деякі галузі страждають від коронавірусу більше, ніж інші. Так, це також відбувається. Але коли ми говоримо про середні показники, вони абсолютно однозначні. Вони вказують на зростання доходів населення. Сергій, а які ваші дані, чи дані, яких ви бачите в аналітичних виданнях, в джерелах, ті прогнози, які висуваються в цілому на цей рік? Багато говорять про те, що перших два квартали вони не виправдали очікувань українського уряду, не виправдали макропрогнозів кінця минулого року. До кінця року чи буде українська економіка зростати за вашим відчуттям цієї економічної кон'юнктури і політичної також? Дивіться, економіка точно буде зростати. Дійсно, прогнози на початку року були більш оптимістичні. Якщо ми подивимось про те, що казали там більшість банків, великих інвестиційних банків, українських, закордонних, МВФ, Світовий банк, то закладали зростання на рівні 4-5%. Зараз ці показники трошки коригуються, і зараз зростання вже в середньому очікується на рівні 3-4%. Це зростання реального ВВП. Таким чином, зростання економіки очікується, проте воно не буде таким сильним, як ми дивилися на це на початку року. На жаль, більш кволо через сукупність факторів, в тому числі, до речі, через політичні чинники, тому що, наприклад, оця хаотична боротьба з олігархами, вона лякає бізнес, і бізнес менше інвестує. Як приклад, да? Але загалом економіка цього року буде зростати. Що буде тими локомотивами? На які сектори орієнтуватися, які будуть найбільш зростати, за вашим відчуттям? Дивіться, вже цього року ми бачимо просто супер ситуацію на зовнішніх ринках для продукції українського експорту. Ціни на руду, ціни на метал, ціни на українські агропродукції, всі зашкалюють.
Тому це, звісно, позитивно. Плюс, насправді, найбільш динамічним сектором в Україні останні кілька років є IT-сектор, який там минулого року додав, здається, плюс 30%. Це якраз ті люди, які заробляють високі зарплатні, це експортна виручка, де-факто, да, гроші, які заходять в країну. Але загалом зростання буде по всім галузям економіки. Не можна сказати, що десь хтось буде там падати, а хтось на випадки бігти вперед. Зростання очікується в середньому, знову ж таки, по економіці, просто хтось сильніше, хтось слабше. Ви, Сергію? Я не погоджуюся, просто спілкуюся з колегами, на собі відчуваю, що в мене, наприклад, обсяг реалізації падає в порівнянні з минулого року. Ми провели опитання серед членів нашої організації, це близько 70 тисяч респондентів, і 70% підтвердили, що обсяги реалізації товарів послуг у них менші по порівнянні з минулим і позаминулим роком. Тому, звичайно, якщо ми орієнтуємося... Попит зменшився, купівельна спроможність і купівельний попит абсолютно зменшилися в показниках до минулого року. Обсяги реалізації ФОПів значно зменшені. І це все, що стосується мікропідприємства. Порівнюємо, звісно, якщо ми порівнюємо там лютий цього року, лютий минулого року, для прикладу, коли цього року була пандемія, минулого не було, то, звісно, буде мінус. Давайте порівнювати крокодилів з крокодилами, а яблука з яблуками. Тому загалом очікується, знову ж таки, цифри кажуть однозначно. Якщо в нас якийсь місяць, де є карантин, то, звісно, в цей місяць все падає. Да? Але, як для прикладу, коли зняли карантин, і цифри були вже в той перший місяць, коли працювало без карантину, то відразу ми бачимо цифри на рівні до карантинних обмежень і навіть більше. Тому, знову ж таки, цифри однозначні. Хтось може відчуття можуть бути в кожного різні. Да? Але відчуття? Ми маємо вимірювати статистичними даними, які загалом картину показують. Дивіться, статистичні дані – це моя фінансова звітність. І в мене фінансовий звіт ФОПа третьої групи в порівнянні річний за минулий рік і позаминулий рік відрізняється в меншу сторону на 20%. Звісно, що вас відрізняється, тому що минулого року був карантин. І так само усіх, а ви говорите про збільшення якогось повторення. Ще буде міняти. Тому... Ні, звичайно, якщо ми висмикуємо окремий місяць, загальна температура по лікарні. Я розумію, загальна температура по лікарні. Сергію, дякую вам за включення, спасибі за коментарі, спасибі, що долучилися, успіхів нашій збірній. Дякую, що розділяєте цей флешмоб. Сергій Фурса, інвестиційний банкір, вмикався до нас наживо.